Урок англійської мови під відкритим небом у Яблуневому саду відвідали учні Caritas School. У незвичайній обстановці учні вивчали нові слова, говорили про найважливіші яблука в історії людства. Дітей чекали і цікаві квести. Ми поговорили про три найпопулярніші, найбільш інтригуючі яблука в історії людства, яблука, які змінили хід історії. І сьогодні ми з дітьми поговорили про Адамове яблуко, тобто заборонений плід. Ми поговорили про яблуко Ньютона і закон гравітації. І поговорили про яблуко Стіва Джобса. Apple. Дітям було дуже цікаво і весело. Після уроку школярі приступили до роботи. Завдання наступне – поратися у саду, а саме зібрати цьогорічний соковитий яблучний врожай. Фрукти зі свого саду безкоштовно дітям віддала пані Марія. Ми переслідували таку велику досить мету, поставили перед собою ціль і патріотично виховати дітей, і розвивати лідерські якості, трішки поволонтерити, вивчити англійську мову. І також вже спонтанно ми теж вирішили допомогти нужденним. Це ті люди бідні, якими опікується благодійний фонд Caritas. Учні розповідають, такі уроки відвідували б щодня. Ми ходили, збирали яблука. Нам ще за яблука давали підсказки цікаві. Там треба було в тексті здогадатися, яке слово ставити. Такі заняття значно цікавіші, ніж сидіти в аудиторії. Тим паче можна яблука назбирати. Година роботи – яблука зібрані. Колективним рішенням вчителі та учні вирішили поділитися вітамінами з військовими. Тож врожай передали волонтерам, аби ті передали яблука військовим.